Ну что ж, мы вернулись к вашим вопросам. Вопросов очень много, и один из основных вопросов – это качество. На какие моменты стоит обратить внимание и какие проблемы могут возникнуть? Для этого мы, наверное, дадим слово Юре, и Юра немножко подробнее остановится на этой теме. Юра. Спасибо, Рома. Ну, що сказати? Ви розумієте, що це така частина вже, скажімо, дуже актуальна, судячи з того, що ви дуже багато запитань задали. І хотілося б буквально коротко, перш ніж перейти до спілкування, я сподіваюся, дуже активного з трейдерами, спочатку розглянути такий важливий аспект. Я поясню, чому був обраний саме цей аспект. Це саме ріпак. Чому? Тому що найближчі культури, які будуть збиратися, ви знаєте, в залежності від регіону, але ви знаєте, що це ячмінь і ріпак. Ну, з ячменем по якості проблеми, звісно, є, але значно менше, ніж з ріпаком. І в цьому контексті виглядає дуже аргументованим те, що ми обрали ріпак для того, щоб розказати про якісні показники. А саме ГМО. Чому це актуально? Тому що в нинішніх умовах це, скажімо так, напряму впливає на ціну. Тобто, враховуючи те, що ціни зараз в історичному контексті знаходяться на близьких до низьких рівнів, в цьому контексті будь-які цінові зміни, в тому числі зв'язані з якістю, вони мають дуже суттєвий вплив на кінцевий результат виробника. Ну, зверніть увагу, бачите, от до 0,1% ГМО в Україні, згідно даних операторів, з ними можна посперечатися, але це дані операторів, 25%, від 0,1% до 0,9% – це 35%, і 40% – це, можна їх умовно розбити, це від 0,9% до 10% – це, скажімо, 25%, і вище 10 – це 15%. Тобто, що можна сказати, що як це впливає на ціну, хотілося б більш досконало. Так, проблема реально суттєва, так, і в чому її суть, можливо, її можна і не було б якось не відчувати, знаєте, ми все стараємося якось інтерпретувати на собі, а от інтерпретується це конкретно в ціні. І от наступний слайд, це яскраво відображає, що в залежності від різних трейдерів, в залежності від різних покупців, вони по-різному оцінюють, скажімо, якраз цей показник ГМО. Це якраз є показник, бачите, до 0,1%, до 0,9% і більше, ніж 0,9%, може коливатися по-різному, тобто від 20 до 40 доларів за тонну. Тому прохання до вас, звертайте на це увагу і будьте, скажімо, обізнаним в цій сфері. Що робити? Мало, я думаю, сказати про проблему, а потрібно акцентувати увагу на можливих варіантах її вирішення, чи, можливо, якогось невеличкого згладження. Так? Ну, що ми пропонуємо, що ми рекомендуємо? Ну, забезпечити заздалегідь визначений рівень дисконту та прозору процедуру перевірки ріпаку в порту. Тобто, ну, вже коли ви ведете мову, то ви розумієте, що існує ризик можливого того, що у вас буде якраз ГМО ріпак. В цьому контексті ви повинні зробити якісь дії. Ну, для дистриб'ютора теж вони повинні зробити таку, так звану, проінформувати, тобто діяльність з точки зору проінформованості виробників. І сам сільгоспвиробник теж, як кажуть, може вчинити певні дії, які ви можете спостерігати на екрані. І я рекомендую їх все-таки робити. Можливо, це інколи здається, що це якісь там затрати і тому подібне. Але все-таки це той випадок, коли ці затрати можуть, скажімо, виправдатися в більшій мірі або бути, скажімо, сигналом для того, щоб адекватно, скажімо, в тій чи іншій ситуації вести себе і в тій чи іншій ситуації реалізовувати свою продукцію. Ну, з приводу ріпаку я розказав, і зараз переходимо до... Давай спросимо наших... Так, партнеров, я думаю, плавный... Александр, да, вот что касается рапса, раз мы уже начали говорить про рапс, вот контрактуетесь вы по рапсу уже, и вот ГМО, не ГМО, какой есть дисконт, вот какая ситуация с рапсом? Петро, может...
Может, как ви працюєте? Ну, насправді наша компанія з РАПСом з Ріпаком не працює, тому мені, скажімо так, складно в цій ситуації прокоментувати. Я можу прокоментувати, звичайно, в інших культурах, там ячмінь, кукурудза, пшениця. Тобто дуже це проблема, скажімо так, загальна, коли продавець не з'ясовує навіть, які, скажімо так, показники якості є в контракті і що від нього вимагає трейдер. І коли по факту приходить в порт, звичайно, якість не ту, яку ти контрактуєш, яку ти очікуєш отримати, тому це доволі виливається в ситуацію неприємну як для трейдера, так і, звичайно, і для продавця. Тобто трейдер в такому випадку, якщо він в деяких випадках взагалі не може прийняти такий товар, тому що в нього є специфічний експортний контракт. А якщо він може це зробити, то, як правило, це він його може продати цей товар з дисконтом на зовнішньому ринку, відповідно, він буде і вимагати дисконт у продавця. Тобто, щоб уникнути таких ситуацій, вони, як правило, доволі незручні. Звичайно ж, варто провести попередню роботу, як сказав Юрій. Тобто, ну, уважно, перш за все, прочитати контракт, проговорити з трейдерами, якщо щось незрозуміло, і зрозуміти свої дії. Звичайно, корисно було б, скажімо так, зорганізувати сюрвейра. Тобто, так, дійсно, це коштує коштів. Але, як правило, це потім виправдовує себе. Понятно. А вот как вы считаете, какая культура самая как бы, простая и какая самая сложная с точки зрения именно параметров качества? Ну, мое мнение, прежде всего, я полностью согласен с Петром, да, по поводу всего. Мое мнение, что, может быть, менее, там мы обращаем на качество, по ячменю, да, по ячменю, в принципе, там не сильно много показателей, да, если брать там пшеницу, то, в принципе, там есть очень много нюансов, тем более на экспорт, потому что многие сельхозпроизводители, которые продают товар нам, да, например, ту же пшеницу взять, обращают внимание на ГОСТ, качество, да, но если взять в целом, то, допустим, тоже число попадения, которое в ГОСТе может прописываться, там, да, 150. На экспорт может варьироваться от 200 до 250 в зависимости от страны назначения, куда идет экспорт зерна. Так же самое и по белку. По белку, допустим, мы в контракте прописываем 11,5, но по ГОСТу мы знаем, что это 11 на третий класс пшеницы, на продовольственную группу. То есть очень много есть нюансов своих, да. На сегодняшний день мы знаем, есть очень большие перечни списков, допустим, в какую-то из стран назначения, есть очень большой список карантинных растений. На сегодняшний день это очень большая проблема. Мы знаем, какой самый популярный? Ну, допустим, что последнее мне попадалось, это телетия, контроверса. Я не знаю, может, знаете, может, не знаете, да. Это сейчас проблематично в одну из стран. Могут просто раджикнуть судно и не принять его в стране назначения. В принципе, в целом, я думаю, самое сложное – это пшеница, более-менее показатель – это ячмень, кукуруза там более-менее проще, потому что их не так много, как на пшеницу. Ще соя, скоріше всього, тобто я відніс до більш складних, тому що тут вже дані виникає, там ГМО, не ГМО, там, скажімо так, за європейськими директивами ГМО чи ні, тобто ну, ці моменти, і вони, як правило, скажімо так, впливає знову ж таки на ціну, на її виконання контракту. А так погоджуюся в цілому, що це кукурудза, звичайно, ячмінь найпростіше. Пшениця найскладніша, але з нею найцікавіше. Гратися. А от якщо говорити про сою, там же теж вот содержання ГМО, вот та соя, яка вирощується в Україні, ну, доволі таки большое. Правильно? І є ли вот для сої вот или премія, или дисконт к ціні? Если, допустим, нету содержания ГМО? Ну, звичайно ж воно є. Тобто там, наприклад, ціна дуже варіюється, особливо в цьому році, бачу, там спред там, між соєю і не соєю, і взагалі трейдери по-різному, скажімо так, оцінюють. Дехто навіть не ГМО, а ГМО бере в одну і ту ж саму ціну. Ну, цьогоріч, скажімо так, ми, як правило, працюємо звичайною соєю, тобто в нас немає, тобто ми не спеціалізуємося на тому, щоб продавати там не ГМО сою. Відповідно, ми скуповуємо з ринку тільки звичайну сою або сою з ГМО згідно європейських директив. Тобто, залежно від року, цьогоріч, що я бачив, це там $10-20 дисконт між ГМО і не ГМО так званою соєю.
цікаве питання по сої протеїн. Так часто задають, що от стараються деякі виробники вирощувати, там і погодні умови можуть посприяти, і є кращий протеїн, є гірші показники. І що ви, Петро, можете прокоментувати з цього випадку, раз ви вже про сою, скажімо, сказали? Ну, знову ж таки, тут варто розуміти, чи, скажімо так, перш ніж, мабуть, вирощувати, треба розуміти, чи є на це все попит. Да? Тобто дуже багато хто, ну, скажімо так, Україна може, повертаючись до пшениці, да, там вирощувати, ну, в теорії, да, можна вирощуватися пшеницю з білком там 14, 13, 15. Варто задатися питанням, чи є на неї попит, да, чи потрібно її вирощувати. Тобто, якщо там Україна зайняла певний свою нішу на зовнішньому ринку з такою пропорцією фоража, з такою пропорцією 11,5 і там 12,5 білок, то відповідно від, ну, і трейдери, і зовнішній ринок очікує, що, от, наприклад, там специфічний момент часу я можу піти в Україну і відкупити таку-то якість. Да? Тобто там ніхто не очікує купити, ну, там білок 15. Да? Тобто можна виростити хороший товар, вважаючи, що він от просто от з сонечками, там, квіточками, а потім виявляється, що на нього попиту немає. Те ж саме можна, ну, можна сказати про сою. Тобто, якщо ви бачите, що є покупці, там, не знаю, з білком на сирову речовину, там, 37-38, він стабільно у вас купує, то, звичайно, чому ні, можна купувати. Але, як правило, ринок все-таки ж орієнтується на білок, там, біля 32 на сиру речовину. Тобто, це стандарт, який торгується. От зараз спостерігається в кінці сезону, ну, скажімо так, пропозиція, звичайно, вже невелика, але попит на ближчі країни, оскільки, скажімо так, з Південної Америки доволі тяжко зараз принести. У нас є там завод на Близькому Сході. Тобто попит зараз є на, там, на, скажімо так, на 32-й протеїн, на звичайні якісні показники. Хотілося би ще додати по поводу пшениці. Да, от Петр затронув ту тему по поводу білка 13, 14, 15. Как бы в Украине это в основном 11,5-12,5, стандартное качество экспортное, да, это в 3-2 класс. Что касается 13-14,5, да, Украине немного тяжело конкурировать с такими странами, допустим, как Россия, потому что в основном эти суда идут с России, это страна назначения Турция, допустим, та же Греция, у них есть спрос на данный протеин, да, но мы не можем конкурировать, потому что в России эта пшеница дешевле. Угу. То есть в основном это отправляется костерами, небольшими судами, это 3-5 тысяч. Угу. Это оттуда идут эти суда, поэтому Украине немного тяжело. То есть в этой ситуации тяжело. Сельхозпроизводитель может стараться вырастить что-то очень высококачественное, да? Но премию за это может и не получить, правильно я понимаю? Да, совершенно верно, но, как Петро говорил, мы можем играться пшеницей, поэтому 13-14,5 протеина, это, конечно, тоже хороший протеин, и мы можем уже смотреть. И тоже можно получать дополнительную премию, да? Я думаю, что в принципе, да. Да, понятно. Ну, что касается качества, есть еще какие-то... Но добавить что-то. В принципе, я так понимаю, что фуражная группа это самая простая. Да, да, фуражная группа самая простая. На сегодняшний день, в принципе, уже начал заходить первый ячмень данного урожая. Пока что, как бы, по качеству, по натуре, в принципе, проблем никаких нет. Единственное, вроде как, есть проблемы с Херсонской областью. Угу. Оттуда есть с качеством проблемы по натуре, где-то заходит 580-590. По Одесской области никаких проблем нету, там идет 630-650. То есть хороший ячмень, никаких проблем. А те осадки, которые вот выпали последние там пару недель, они как на качество, ну, я окажут, думаю, влияние или не окажут? Ну, я думаю, могут повлиять на пшеницу, да? Да. Соответственно, больше будет фуражной пшеницы, особенно протеин где-то 10,5. Я думаю, его будет больше, хотя раньше наши ребята прогнозировали, что будет в этом году достаточно продоволки меньше, чем в прошлом фуража. В итоге, я думаю, что плюс-минус будет та же ситуация, которая была в прошлом году с пшеницей по качеству. Так, ну, скажімо так, зараз були буквально вчора там в Одеській області, тобто ніби хороша погода, хоча дощик, звичайно, прокапує. Головне, щоб зараз, скажімо так, дало дозріти зерну ячменю пшениці в найближчий час і вдало його зібрати, тому що на цій стадії, звичайно, дощ це вже не є чого необхідно тому ж самому ячменю чи пшениці, тому що просто, ну, скажімо так, понизиться білок, вимиється, ну, скажімо так, натура знизиться. Тобто, да, і кликовина вимиється. Тобто, ну, тільки буде погіршення. Угу.
Понятно. То есть, если подвести итоги, то просто соя обычно торгуется, это как бы цена на обычную сою, это без как бы различия ГМО и не ГМО. То есть, если у тебя не ГМО, то ты можешь получить какую-то премию дополнительную. Правильно я понимаю? Ну, звучайно, да. 10-20 долларов. Рапс обычно, я так понимаю, что не ГМО, но если у тебя есть содержание ГМО, то ты можешь немножко меньше получить. Тут же там дисконт 10-20 долларов, да? Это вот такие принципы. Ну и фуражная группа самая простая, да? Так, ну, как бы дальше группа вопросов, она больше связана с ценой. То есть это вот те вопросы, которые мы получили и при регистрации, и также то, что мы слышим больше всего, вот цены. Как вы видите, вот расскажите, какая ситуация с ценами сейчас и чего можно ожидать в будущем? Наверное, давайте сейчас затронем такие как бы самые первые культуры. Это та же пшеница, ячмень и пшеница, фураж и классный. Вот эта вот интересная пропорция, она какая сейчас есть? Петро. Ну, якщо, скажімо так, про ячмень, про в цілому взяти, прийняти там ячмінь, пшениця, кукурудза, зернову групу, то складається доволі цікава ситуація, що ну, кукурудза в такому доволі такій доволі хорошій премії, що на сьогодні вона складає там порядка 20 доларів до того ж до тієї ж самої фуражної пшениці, а до ячменю навіть всі 30 доларів. І ну, зрозуміло, там від деяких там компаній дзвінки, що ну, не запитують, чому так, кажуть, що от будемо годувати худобі там другий клас, ну, насправді пшениці. Тобто, насправді ситуація доволі така незвична, цікава. І всі ж задаються питанням, там, куди, ну, як воно буде рухатися, щось їм станеться. Якщо говорити в абсолютному значенні, мені здається, що ціни і так зараз знаходяться на доволі високому рівні, тому що попиту значного, скажімо так, як на пшеницю, так і на кукурудзу, я маю на увазі саме кінцевого споживача, і ячменю ми, скажімо так, не спостерігаємо такого, що він був, скажімо так, зашкалював, тому що пропозиція зерна в цьому році, вона практично по всіх культурах буде більшою, чим у попередні роки. І якщо ми подивимося там економічні показники всіх країн, тобто вони зростають там, ну, економіка зростає, скажімо так, в межах там 1-2% в розвинутому світі, там дещо вище в країнах, що розвиваються. Тобто я це до чого, що, скоріше всього, зважаючи на те, що пропозиція велика є, і, скажімо так, економіка розвивається не так, як би хотілося, це той рівень, який, скажімо так, мабуть, є прийнятним для споживачів кукурудзи, пшениці, тобто всіх зернових і олійних. Але варто пам'ятати, що на сьогодні цей період, в якому ми знаходимося зараз, він є, це є ринком пропозиції. Тобто всі звертають увагу, як же ж там пшениця, кукурудза, ячмінь, вони розвиваються, тобто як от погодні фактори. І, скажімо так, от погодні фактори, які були там в Бразилії, в Аргентині, на сьогодні в Сполучених Штатах Америки, вони сприяють до того, що, ну, скажімо так, стався такий перекос дещо в культурах, в плані цін. Тобто кукурудза взлетіла там буквально за 30 доларів за півтора місяці. Тут, знову ж таки, це фактор погодні і фактор ну, грошей, скажімо так, американських, ну не тільки американських, торгових хедж-фондів, які просто шаленими темпами вливали кошти в саме ринки комодітіс, так звані. Тому цікаво поспостерігати. Можливо, навіть не в тому плані, куди ціни там зростуть в абсолютних значеннях, а от в відносних значеннях, чи вирівняється цей паритет, що кукурудза буде дешевше там, ну, там, на 5 доларів за фуражну пшеницю, чи все ж таки воно так лишиться. Проте на сьогодні, ну от прийшли дані з Сполучених Штатів, що погода налагоджується, тобто очікуються дощі, і дещо більш прохолодніша погода. І, як ми бачимо, Чикаго відреагувало моментально, тобто ціна обвалилася там зі максимально 449 центів за бушель грудневий фьючерс. На сьогодні там, по-моєму, вже 419. В той же час, якщо говорити, наприклад, про ячмінь, що це така культура, яка ну, зараз вже буде йти найближче, і вона є такою, ну, скажімо так, не біржовою, можна сказати, вона є, якщо можна так сказати, спекулятивною, тобто де
фактично впливає для українського ячменю тільки один покупець – це Саудівська Аравія. Тобто на сьогодні склалася ситуація, що Китай, скажімо так, не купує, так як купував минулого року ячмінь. Лишається один покупець, який повністю диктує правила, і особливих проблем з якістю з урожаєм немає. Тобто він очікується доволі великим в порівнянні. Відповідно, ми бачимо, що ціна як мінімум не зростає. Та ж сама ситуація по пшениці. Тобто восени було побоювання, що її буде менше, тому що менше відсіювали. Проте на сьогодні ми бачимо, що доволі гарно перезимувало, тобто і дощі були от весною. Тобто вже якщо раніше там показували пропозицію там 17-19 мільйонів по Україні, то на сьогодні це вже за 20, да? Тобто навіть і 24 показують. Тобто доволі в цілому хороший урожай. Побачимо, тобто зараз ринок пропозицій, погода, скажімо так, і інші фактори. Дещо пізніше, там влітку, ми перейдемо до ринку попиту, будемо дивитися, хто ж його куди має купити. Проте на сьогодні очевидно, що попиту, як такого, скажімо, небагато. Проте в той же час українська кукурудза найдешевша в порівнянні там, з американською, аргентинською, бразильською, тобто очікується попит там, на неї зі сторони Кореї, Японії, дещо пізніше це будуть там країни Північної Африки. Побачимо. Хочу добавить, полностью согласен с Петром, то есть есть сложившаяся ситуация, да, но в принципе, что касается ячменя, да, это больше рынок спот, да, который диктует, грубо говоря, на сегодняшний день, на сегодняшний момент, то есть один у нас есть покупатель на сегодняшний день, это, грубо говоря, Сауды, да, и плюс, я думаю, там может быть какие-то продажи были осуществлены, если не ошибаюсь, на Тунис, но там не слишком высокие цены были. Что касается ячменя, да, будет урожай, я думаю, в принципе, больше, чем в прошлом году, если не ошибаюсь, где-то уровень 9,8 миллионов тонн, при этом экспорта где-то будет 4,5 миллиона тонн, по данным, да, плюс Петр сказал, что по пшенице 24, там, с чем-то 24,5, если не ошибаюсь, должен быть урожайность, это производство, да, и где-то около 13 миллионов должно быть экспорта с Украины. В принципе, в целом ситуацию Петро обрисовал. То есть я думаю, что то, что он сказал, оно так и будет. В принципе, и ячмень, и пшеница – это более спотовые культуры будут. И будут уже… Будем играть на рынке, кому нужен товар, кому не нужен. И от этого будет тоже диктоваться цена. Потому что некоторые моменты могут быть… Кто-то может гореть, да, и нужен товар. Из-за этого разгонять цену, то есть будет диктовать не мировой рынок, грубо говоря, а рынок тот, что у нас на сегодняшний текущая день ситуация, есть. Да, да. Текущие ситуации могут быть разные. Поэтому в целом. Юр, может, ты что-то добавишь? Ты как у нас работал раньше в компании Agritel? Вот какая сейчас рекомендация для сельхозпроизводителя? Что лучше сейчас продавать? Потому что мы видим, что на кукурузу цена вроде бы хорошая, но фуражная группа – это вот тот первый товар, который сейчас будет собираться. Ячмень, пшеница, пшеница фуражная или пшеница продовольственная. Вот что наши партнеры рекомендуют сейчас, вот именно по стратегии? Какую как бы первую культуру контрактовать, какую первую продавать, а что лучше поддержать? Может быть, ты так в двух словах расскажешь? Дякую, Ром, за запитання. Ну, хотілося б сказати єдине, що, звісно, по ячменю в цьому році, я думаю, багато виробників задає собі питання, чому так? Особливо на фоні прошлого року, правильно? Так, особливо так, на фоні жовтня і початку листопада минулого року, коли ціна на фуражний ячмінь була на рівні продовольчої пшениці третього-другого класів. Ну, тут хотілося б сказати, що важливу роль тут відіграв, звісно, Китай, який прогнозується, що в цьому році буде назначно менше імпортувати, а відповідно це після Саудівської Аравії другий світовий імпортер. В цьому контексті всі розглядають, що, от, скажімо так, як уже сказав Олександр, абсолютно вірно, можливо, хтось не знає, що спот-ринок – це ринок фізичний, відразу купив, відразу, скажімо, отримав кошти, а фуражний ринок – це ти от зараз, наприклад, кукурудзу законтрактував, а будеш її збирати ще в жовтні, це буде пізніше. Тобто в цьому випадку повністю згоден з Олександром в тому, що ячмінь в цьому контексті спотова культура, і треба користуватись будь-яким, скажімо, таким тимчасовим сплеском, який буде спостерігатися в нас на ринку для того, щоб продати дану культуру.
Ну і так коротко по пріоритетам, те, що задав питання Рома. Ну, враховуючи, резюмуючи все те, що сказали і Петро, і Олександр, і Рома в запитанні, хотілося б сказати про те, що враховуючи те, що кукуруза зараз дорожча, історично порівнюючи з тією ж пшеницею і з тим же ж ячменем, то в цьому контексті по пріоритету, якщо у вас зараз стоїть, скажімо, то уявіть собі такі три елеватори, да, в одному зберігається кукуруза, в одному пшениця, в одному ячмінь, то в цьому контексті відповідь по зернових, вона очевидна і математично, так, це, звісно, кукурудза. По ячменю, по фуражній пшениці, все-таки, мабуть, в пріоритеті, ну, якби тут складно сказати, або фуражна пшениця, або ячмінь, отут складно дати відповідь, ну, продовольча пшениця все-таки все ще може бути. І, як сказав Петро, що уявіть собі дощі під час збору урожаю, і це автоматично значить про те, що буде більше фуражу, а менше продовольчої пшениці. В цьому контексті, можливо, різниця в цінах, скажімо, шанс хоч на це існує. Можливо, різниця між продовольчою пшеницею і фуражною пшеницею, вона все-таки в кінцевому випадку зросте, в цьому випадку. І по сої, по соняшнику ми не затрогуємо, так, ну, хотілося б теж сказати, що враховуючи те, що очікується велике виробництво соняшнику в Україні, в Росії, як двох найбільших світових виробника, експортера соняшникової олії, і в Аргентині, до речі, теж прогнозується непоганий урожай. Тобто в цьому контексті виглядає, що, ну, мало шансів в тому, що якщо не буде підтримки від загального комплексу олійних, мало шансів до зростання в цін на насіння соняшнику, відповідно, на соняшникову олію. Чи навпаки, бо ви знаєте, по-різному бувають впливи ці. Так от, соя, звісно, соя зараз непоганий варіант для продажу. От скажу вам коротко, є така різниця в ціні між соєю і кукурудзою. З'ясуйте її самі, ви краще запам'ятаєте. Поділіть ту ціну за тонну, що вас дають зараз на новий урожай на сою, на тонну кукурудзи, і ви зрозумієте, що зараз значно привабливіше виглядає продаж сої. Тобто я побудував зараз таку схему, в якій проглядається дуже чітка, логічна цепочка. Перша – соя, друга – кукурудза, потім дивіться за вибором ячмінь, фуражна пшениця і продовольча пшениця пізніше, ну і десь між всіми цими етапами, якимись невеличкими етапами, але пробуйте фіксувати ціну з метою захиститися від зниження ціни на соняшник. Ну, ось так коротко про основну стратегію. Mm-hmm. Звертайте увагу також до вас, до всіх прохання. От кінець цього місяця, 30-х числа, виходить теж важливий звіт Міністерства сільського господарства Сполучених Штатів Америки, який, в принципі, задасть певний тон на найближчі там місяць-два. Тому будьте уважні, спостерігайте, удосконалюйте свої знання, в тому числі завдяки таким новим, скажімо, рішенням, як вебінар. Це, я думаю, і корисно, і зручно з точки зору часу, якого останнім часом у всіх стає все менше і менше. Тому от так, відповідаючи, Рома, на запитання з приводу цін. Ну, я думаю, що у нас сьогодні блок був перший – це якість, а другі – ціни. Так от ціни трошки, я бачу, викликають більший інтерес у наших, конечно, у наших, скажімо, глядачів. Mm-hmm. Тому, ну, так важливо. Я зараз задам таке дуже незручне запитання для наших гостей, трейдерів. Дуже складне запитання, відразу кажу, тому не будемо ображатися, якщо вони, скажімо, не зовсім чітко чи якось чи по-іншому відповідять на дадуть відповідь на ці запитання. Як ви думаєте, які рівні цін от для продажу на кукурудзу, так середні, да, як середні температура по лікарні, наприклад, для кукурудзи на 16-17 маркетинговий рік? Ну і так по кожній культурі, які ви зможете так, ну, орієнтовно так хоч назвати, да? Ну так, да, яка ціна зараз і яку, може бути, слідує очікувати? Просто це дуже складно сказати на сьогоднішній день, да? В принципі, взагалі, моє мнение, що ціни між кукурудзою, ячменем і пшеницею, вони, в принципі, повинні, грубо говоря, як-то, або повинна кукуруза просесть ближе к ценам, да, пшеницы, угу, ячменя, или же, наоборот, подтянуться пшеница, ячмень к кукурузе. Угу. То есть я думаю, что в дальнейшем она должна быть не столь значима, как, угу, на сегодняшний день. Что касается кукурузы, на сегодняшний день, допустим, та же испанская кукуруза, да, она дешевле и лучше будет торговаться на Европу, и мы на сегодняшний день будем неконкурентны. Да? Она сегодня, по-моему, если не ошибаюсь, на долларов 10 ниже. Угу. Это то, что можно продать на Европу.
В этом случае я, честно говоря, затрудняюсь, не хочу никого обманывать, задуривать, да, что будет, как будет. Александр, а какой вот на сегодняшний день уровень цен? Вот если взять ячмень, пшеница фуражная, пшеница классная, кукуруза. Вы имеете в виду закупочных или продаж? Да, вот сегодняшние, да, цены. На новый урожай. Да, на новый урожай, допустим, сегодня чуть цена уже, ну, как сказал Петр, да, биржа сегодня просела, Чикаго просела. Угу. На сегодняшний день это уровень цены на кукурузу 169-170 в этом диапазоне. Угу. Что касается второго класса продовольственной пшеницы, где-то уровень цены 158-153. Третий класс 148. Фураж. Ну и ячмень, где-то уровень цены по рынку сегодня 140-143 в этом диапазоне. Хотя mm-hmm. некоторые конкуренты чуть дают больше. Mm-hmm. Понятно. В целом, так, я не знаю, по сое сегодняшний день, Петр, может, знает. По сое сегодня ориентирует 400-405 на CPK. Поставка желтый листопад. Понятно. Петру, а твое видение вот там через месяц-два? Насправді, Олександр теж доволі справедливо сказав, тобто ніхто з нас не знає, який там абсолютний рівень буде, тому що, мабуть, якби знали, то тут не сиділи, а вже заробляли величезні гроші і десь відпочивали. Тобто, так, насправді, мабуть, цей рівень, він, скажімо так, повинен зменшитися, тобто це логічно було б, кукурудза має просісти, скажімо так. Чому? Тому що ось вже от пшениця, скажімо, у нас вже через, там, не знаю, тиждень-два вона вже буде. Тобто особливо там, ну, немає ніяких моментів, і урожай вже сформований. Да? Тобто є питання по якості, по спреду, по різниці між там фуражем і другим і третім класом, який він буде, там, чи буде він $5, як це було минулого року, чи він буде там 40, як було декілька років mm-hmm. назад. Тобто це найбільше питання. Знову ж таки, при такому рівні цін, ну, Олександр справедливо зазначив, що немає ніякої, ну, кукурудза тоді, значна частина української кукурудзи, як правило, вона йде в Європейський Союз. А в цьому році при такому диспаритеті вони просто будуть споживати свій фураж і угу. менше споживати української кукурудзи. Соответственно, який ринок буде у України, якщо Європейський Союз буде менше потребляти, то куди більше піде кукурудза? Ну, на сьогодні прораховується Корея, тобто там були от недавно тендери, да, тобто вони, звичайно, купують опціонні, скажімо так, країни походження, і вже трейдер буде вирішувати там ближче до моменту поставки, звідки йому вигідніше це взяти. Ну, на сьогодні, ну, скажімо так, рахується Корея, там навіть Японія, тобто вже навіть дисконт перекриває той дисконт по якості, який, як правило, країни-споживачі там, от вони торгують, наприклад, от тайванцям подобається тільки там американська кукурудза, да, тому що вона там гарно виглядає, я не знаю. Є просто премія на їхню кукурудзу, да. Допустим, там якісь $5. Українську кукурудзу вони там споживають, тільки якщо там дисконт, ну, про Японію, якщо говорити, дисконт там, не знаю, $5-10, да, угу. до американської кукурудзи. Складно сказати, країни Північної Африки, знову ж таки, вони купують більше на споті, знову ж там, за місяць, за півтора, і угу. це буде дещо пізніше. Тому, я думаю, ми побачимо, якщо пшениця, от вона вже зараз, скажімо так, прийде, якщо вона не буде ніяких факторів, які б, скажімо так, підняли її значно, ну, то, скоріше всього, кукурудза просяде найближчим часом. Ну, моє таке бачення. В абсолютних значеннях, ну, складно сказати, ніхто не знає. Да, тяжело прогнозувати ціни, коли так много всього міняється. Да? Чесно, я трошки досягнув цієї мети, задавши це питання, що, ну, ніхто не дав чіткої відповіді, бо насправді дуже складно дати цю чітку відповідь. І тому ви знаєте, що є так звані ринкові механізми, які допомагають все-таки в цій невизначеності прийняти якесь рішення. Ну, наприклад, ті ж самі форвардні контракти, да, які зараз можна заключити, щоб продати новий урожай тої ж кукурудзи, чи то пшениці, чи то сої, чи то іншої культури. І механізм теж, ми бачимо, що, наприклад, за останні два роки ціна коливається, ну, в межах там, 10%, так, 10-15% плюс-мінус. Тобто всім порада, якщо ви бачите, підняття ціни там на 10%, так? Це, я думаю, ви чи заперечите, чи погодитесь, є такий перший сигнал для того, щоб почати реалізовувати дану продукцію якимись там невеличкими етапами, для того, щоб якісь вийти на середню ціну, яка забезпечить рівень рентабельності вирощування вашої продукції, щоб ви отримали хороший фінансовий результат. Завжди працюють закони математики, так? Тобто
ти ніколи не вгадаєш там з року в рік, що от, чи на початку сезону, чи в сезон, чи в кінці сезону продавати. Тобто, ну, звичайно, мабуть, проста логіка продавати потрішки постійно. І в сумі років ти вийдеш на якийсь середній результат, який, мабуть, навіть буде дещо краще від того фермера, який там вгадує, що от, ні, там, в кінці сезону буде на $20 вище. Ну, проста математика. Да. Ну, скажите, еще один фактор, который влияет на цену, это логистика. Так? И ну, все понимают, что она немножко дорожает, и также были ожидания, что логистика еще, наверное, увеличится в цене. Соответственно, чем больше увеличение цен на логистику, тем ниже цена, по которой продает сельхозпроизводитель. Правильно? Вот как вы видите вот в этом отношении, какая есть информация? Стоит ли ожидать повышения тарифов или нет? Как вы считаете? Ну, ми вже це побачили, скажімо так. Перший момент – це, що зросли тарифи там по залізниці нещодавно. І запровадилися обмеження по перевезенню автомобільним транспортом. Тобто ці два фактори, вони, звичайно, впливають на збільшення логістичних затрат. На мою думку, вони є логічними. Ну, знову ж таки, відбуваються інфляційні процеси. І ну, не може там виробник, перевізник, скажімо так, перевозити по тих же самих цінах в гривневому еквіваленті декілька років. Тобто це є закономірний процес, і, звичайно, він відобразиться, ну, скоріше всього, на фермеру, на продавцеві. Тобто це дещо зменшить ту ціну, яку він буде отримувати. Побачимо, цей сезон доволі буде цікавим. Тобто, якщо протримується ці обмеження на перевезення автотранспортом, то чи витримає залізнична інфраструктура України перевезення, і знову ж таки в цьому світлі виникає зацікавленість у багатьох учасників ринку до перевезення саме водним транспортом. Побачимо. Плюс, я не знаю, может быть, кто-то уже знает, может, кто-то нет. Есть какой-то определенный проект, да, у Укрзалезницы по поводу того, что они взяли ставку на 500 километров. Да. Если будет, грубо говоря, расстояние меньше 500 километров, то будут тарифы понижаться на 16-36%. Если расстояние будет больше, чем 500 километров, тарифы будут расти от 3 до 17%. Это пока у них есть такой план, но я не знаю, будет он или нет. Интересно. Да. По крайней мере, есть. Но это может, да, тоже существенно повлиять, особенно те, кто находится в дальних регионах. Да, то есть да, для них, получается, тариф может еще сильнее увеличиться. Еще сильнее увеличиться. Да. Варто зазначити, що Україна, вона така в доволі хорошому, ну, як би то не було, в хорошій ситуації. Тобто, якщо порівняти, взяти там складові витрат собівартості зерна там Південної Америки, України, то ну, у нас складова логістична, вона значно менша, ніж ті ж самі Аргентині чи Бразилії. Тому ми ще, скажімо так, в доволі хорошій ситуації знаходимося, навіть з тим підвищенням логістичних. Ну, наверное, железнодорожний тариф, да, а вот что касается именно стоимость фабирования, то есть стоимость погрузки в судно, наверное, здесь Украина ну, так, гораздо якщо дороже, да? Ну, найближчий наш сусід, там Румунія, Констанця, да. У них перевалка так, значно дешевша, в декілька разів. Але, ну, наскільки, знову ж таки, знаю, там та ж сама Росія, там у них перевалювання, воно є дорожчим. А тобто, чим більше конкурентний ринок, ну, знову ж таки, баланс попиту і пропозиції. Набудують більше трейдери і логістичні компанії терміналів, а відповідно більша боротьба за об'єми, піде ціна вниз. На сьогодні ситуація складається так, що от сусідня Румунія, скажімо так, певний надлишок цих потужностей в Україні, ще ми не знаходимося на тому рівні, щоб ціни на перевалювання зерна знизилися. Понятно. Ну хорошо, переходим тогда к следующим вопросам. Есть много вопросов, особенно те, которые больше как бы уточняют условия программы. Вот один из вопросов, который был при регистрации, Юр, может быть, ты поможешь, это сахар. Будет ли программа наша работать именно с сахаром, поддержка плюс? Да, я згоден, что в нынешних умовах варто підсолодити трошки життя. Ну, що хочете сказати, знаєте, відповідаючи на це запитання, чи можливо брати участь в програмі «Підтримка плюс» шляхом продажу цукру, ну, тут існує індивідуальний підхід.
Тому я не можу сказати чітко «да» і не можу сказати чітко «ні» в цій ситуації, щоб, скажімо, якось ну, неправильно, скажімо, ви довіряєте, а ми скажемо, ну, скажемо «так», а в цій ситуації індивідуальній ми не зможемо це зробити. Тому кожна ситуація розглядається індивідуально. І прохання, звертайтесь в наш відділ. Я думаю, більшість тих, хто дивиться вебінар, вони знають контакти, хто не знають, буде додаткова інформація. Тобто звертайтесь, будемо в індивідуальному порядку, звісно, розглядати це питання. Ми стараємося бути лояльними до наших клієнтів. Ну, тобто, в будь-якому випадку, якщо вам це цікаво, просто предложіть об'єм, ми посмотрим, що ми можемо предложити по цінам і, відповідно, вам приймати рішення. Це, чи це влаштує вас? Тому що ми працюємо з експортом сахара, і коли, особливо, ціна більш цікава, то, звісно, вам цікаво з цим працювати по такій ціні. Далі ще один питання. Мы немножко будем продвигаться, потому что вопросов много, и будем стараться кратенько, хорошо? Такой еще конкретный вопрос. Ячмень. Если содержание белка в ячмене больше, есть ли за это какая-то премия? Я, по крайней мере, такого не встречал, поэтому это не сильно важный показатель для экспорта ячменя, особенно для главного покупателя Саудовской Аравии. То есть это как фуражная группа и да. Содержание белка. Там в основном натура, сор, влага. Основные показатели для ячменя. Так, вот еще интересный вопрос тоже, что касается цены. Зерно кукурузы, если есть ГМО, есть ли какой-то дисконт или может премия, не знаю. Хотілося б відмітити, що це Богдан активно задає запитання, і хотіло сказати, що ви молодець. Це дуже добре, що активно такі питання задаються. На сьогоднішній день працюємо з кукурудзою без ГМО, тобто, в принципі, у нас навіть не підіймається питання, там, що ну, не пропонується, скажімо, таке зерно кукурудзи, і, відповідно, не було тих випадків, де ми надавали б якийсь дисконт, чи ну, про премію тут в даному випадку не йдеться. Складно сказати так. Так. Понятно. Каплин Александр спрашивает, когда начнет работать договор комиссии. Александр, договор комиссии уже работает. Если интересно, традиционно мы можем контрактоваться заранее с теми, особенно клиентами, с кем у нас был опыт работы. Даже еще, если еще сельхозпродукция не собрана, но вы уже понимаете, на какие параметры качества мы можем рассчитывать, мы можем контрактоваться и цену фиксировать именно в самом договоре. Тогда клиент понимает, вот у меня есть цена, вот у меня есть дополнительная скидка 200 или 300 гривен на тонне, и, соответственно, уже планируют уборку и планируют поставку сельхозпродукции. Так, Валентин спрашивает, какой процент по договору комиссии и кто его или ее платит? Значит, что касается договора комиссии, то комиссия у компании Сингента порядка 1 доллара за тонну. И не совсем понимаю вопрос, что значит процент по договору комиссии. Может быть, имеется в виду вот та традиционная опция 50% деньгами, которая у нас есть. То есть можно с нами заключить договор на объем, который в два раза больше, чем то, что вам нужно переуступить дистрибьютору, либо погасить задолженность, либо сделать предоплату, и половину мы можем оплатить деньгами. Так, следующий вопрос. Опять-таки Богдан спрашивает, какой механизм возврата НДС экспортерам будет работать при заключении договора с Сингентой. Ну, здесь зависит от того, какой вид договора мы используем. Если это договор комиссии, то возврат НДС сельхозпроизводитель получает самостоятельно. Он либо может податься на возврат НДС, либо же использовать для уменьшения налогового обязательства. Если же договор заключен как бы между резидентом и резидентом, то есть когда сельхозпроизводитель продает продукцию компании Сингента здесь на Украине по гривенному контракту, то цена, по которой мы покупаем, это гривенная цена с НДС. То есть все очень просто, как мы работали всегда и традиционно работаем. Единственное, что только вот более новый инструмент – это договор комиссии. Но те сельхозпроизводители, которые были экспортерами, они прекрасно понимают, как это работает и на что нужно обратить внимание. Если же вы не экспортировали сельхозпродукцию, а хотите попробовать с нами, то мы тоже вам расскажем о том, на что стоит обратить внимание при оформлении такого договора.
То есть это на самом деле очень несложно. И те финансовые форумы, которые мы сейчас проводим в регионах, мы как раз берем с собой налогового консультанта, который помогает вам получить ответы на эти вопросы. Так, Каплін Олександр. Чи будемо контрактувати зерно по підтримці плюс на водних елеваторах? Дякую. Юра, можеш відповісти? Ну, я думаю, що тут, в принципі, якби немає принципових заперечень. Єдине, щоб це було вигідно якби нашому клієнту. І я думаю, що ми можемо теж в індивідуальному порядку обговорювати і елеватори, яка різниця. Тобто ми не називали, що це конкретно неводні елеватори. Да. Так? То, в принципі, на будь-якому елеваторі. Продовжуючи ще відповідь... Да, можно я тогда добавлю. Да. Основной критерий, ну вот, который мы говорили, чтобы на этом элеваторе те работали трейдеры, с которыми, которые у нас аккредитованы. Вот, кстати, интересный вопрос к вам. Вот вы работаете на водных элеваторах? Был ли у вас опыт? Закупаете ли вы сельхозпродукцию? У Дрифуса еще такого опыта не было, но как бы в планах это есть. Это сейчас как раз обсуждается. Не знаю, будет ли в этом сезоне или нет, но, по крайней мере, идутся разговоры, поэтому... В ближайшем будущем, может быть, мы будем работать на водных элеваторах. Ну да, потому что логистика все-таки по воде, она в некоторых случаях может быть гораздо более интересная. Конечно. Вот, поэтому предлагайте, когда мы будем понимать какую-то конкретику, какая культура, на какой объем рассчитывать, тогда уже мы сможем с каким-то более конкретным предложением вернуться. Так, еще, да. Я хочу сказать по водных, ваша компания. Ну, мы на сегодня теж по водных элеваторах, скажімо так, досвіду як такого немає, але зважаючи на ті зростання в логістиці, що були по, знову ж таки, по залізниці, автотранспорту, ми теж розглядаємо ці варіанти по водному транспорту, тому цей сезон в цьому плані буде цікавим, і хто зна, можливо, буде перший досвід. Дякую. Понятно. Так що, видите, многі інтересуються, не тільки сільхозпроизводители, а також трейдери хочуть працювати на этом новом базисе поставки. Так, еще какие у нас вопросы? Валентин спрашивает, планируется ли форвард по подсолнечнику? Так, я дам ответ на это запитання. Давай, Юр. Знаете, планувати и робити – это две великие разницы. Поясню, особливо, когда это стосується соняшнику. Чому? Тому що ви знаєте, що ця культура, яка в основі використовується для закупівлю на внутрішньому ринку і продукти переробки, якщо більш правильніше говорити, це соняшникова олія і шрот соняшниковий, так, вони вже є продуктами тоді експорту. Відповідно, форвардні контракти по соняшнику, вони є, відверто кажучи, спрямовані на внутрішній ринок, і на цьому внутрішньому ринку ви знаєте, що конкуренція між переробниками дуже висока, оскільки в нас потужності по переробці вищі, ніж той об'єм виробництва, який ми виробляємо за маркетинговий рік. В цій ситуації перспективи по форвардам на соняшник, вони виглядають, скажімо, перспективними для саме переробників. Для компанії Сингента не є переробником в цій ситуації. Ну, це можна про це багато говорити, багато обіцяти, але поки що в нинішніх умовах про це складно говорити і це складно реалізувати. Можливо, якщо будуть змінені в законодавстві, скажімо, експортне мито на насіння саме соняшнику, можливо, тоді це питання буде більш актуальним. Поки що в нинішніх умовах це можливо робити, але, скажімо, це дуже тяжко і дуже складно, і в нинішніх умовах не зовсім виправдано з точки зору финансовых результатов. То есть сейчас мы больше ориентируемся на зерновую группу и, как обычно, работаем именно с экспортными культурами. Так. Так, ну что, наверное, мы ответили уже на все вопросы и достаточно объемно, и поэтому на этом этапе мы будем прощаться. И сейчас вы узнаете победителей викторины. То есть Аня, наша, так сказать, девушка с мячом, озвучит победителей и расскажет, что им делать, как получить их свои призы. Спасибо вам за внимание. Будем рады вас снова еще раз увидеть. Спасибо за внимание. Да, до побачення. До свидания. Пока. Хорошего просмотра футбола. Вечера.